Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Миколаїв», програма «Це вас хвилює», в студії працює Марина Шкорупська. Я рада вас вітати. По вівторках, як завжди, ми дізнаємося, чим живуть освітяни нашої області, а їм завжди є чим поділитися і що цікаво розповісти. І сьогодні в нашій студії, в нашу студію прикрасили три чарівні особи. Це Ганна Коськова, заступник директора Департаменту освіти та науки Миколаївської обласної державної адміністрації, Наталія Володимирівна Саян, учитель історії Миколаївського професійного промислового ліцею та учениця цього ліцею Аркадія Югай. Так? Доброго дня вам всім. Я рада, що ви до нас дійшли і завітали, тому що сьогодні будемо розповідати про дійсно живе життя серед наших учнів, серед наших освітніх закладів, те, чим вони займаються кожного дня, і те, що, в принципі, впливає на будову того, чим ми постійно маємо пишатися, це патріотизмом, так? Адже саме заклади освіти закладають такий фундамент, на який потім складаються ті цеглинки в нашому житті, що стосується того самого патріотизму. Тому що, якщо спитати, так, що таке патріотизм, так, в кожної людини, то кожен це собі по-різному уяве, але одне, чого ми повинні в цьому прагнути, це щоб було краще в нашій країні. І сьогодні ми вже напередодні Великого свята, так, незабаром, два тижні, і в нас велике свято Покрова, це день козацтва і день захисника вітчизни з 2015 року. Ганна Леонідівна, скажіть, будь ласка, яким чином зараз будується робота в навчальних закладах? І на даний момент, чи це спущене зверху керівництвом, що треба працювати в цьому напрямку? Чи все ж таки в нас навчальні заклади ініціатори якихось ідей? Ви знаєте, мабуть, неможливо порив людини спустити зверху. Ви знаєте? От ви зараз задали це запитання, і я згадую, що за той час, коли у нас йдуть бойові дії на території країни, я не пам'ятаю, щоб ми взагалі спускали зверху, крім навчальних планів, які рекомендуються міністерством. Все інше, що б ми не робили, взагалі ініціатива випереджувала. Ну, наприклад, коли ми почали говорити про те, що треба повернутися до того, щоб діти в школі відчували, що таке тримати зброю у руках, да, як це відчути. Я пам'ятаю, в місті Первомайську зробили першими тир, зробили ці екскурсії в місті Миколаєві. Да. Наприклад, коли ми говорили про збір теплих речей, до речі, зараз знову ж проходить така акція, похолодала, і нашим бійцям потрібна допомога, користуючись нагодою, хочу сказати, що департамент освіти, як завжди, готовий збирати, передавати через волонтерів. То першими це почали робити саме діти, вчителі. Коли ми почали оголошувати ці акції, нам говорять, а ми вже передали через волонтерів, а ми вже робили. До речі, представники ліцею, про якого я декілька разів говорила в ліцеї, в ефірі постійно готують смачні салати з овочами. Ага. Да, їм допомагають підприємці старою, там, з коштами на спеції, на продукти. Вони всі виходять, і учні, і вчителі, і методисти, майстри, і готують ці салати, і потім наші бійці. Запитайте, зараз у 79-ки, скажіть ключове слово «салати», і вона з великою вдячністю буде про це говорити. Не можна зверху, не можна зверху. Це сьогодні дуже такий великий підйом. Ну, на жаль, цьому поколінню сьогодні доводиться, скажімо, більше відчути, ніж ми, мабуть, в такі роки. Да. Але сьогодні підйом у всіх школярів, підйом у учнів, у вчителів є підтримка. І ми, як чиновники, бачимо тут місію свою організувати, підтримати, зв'язати з тими, хто може це доставити, ну, координувати і допомогти, мабуть, навіть здешевити деякі послуги, щоб більше коштів досталося бійцям на ті ж теплі речі. Да. І от ця акція, про яку ми сьогодні будемо говорити, вона виникла не в нашій країні, але вона настільки для нас актуальна, що я думаю, що це взагалі зрозуміло. Зрозуміло, що сьогодні, якщо є якась форма, знаєте, так науковою мовою, рефлексивна, да? А наскільки я сьогодні можу себе відчувати гідним пам'яті
тих же бійців, пам'яті дідів, да? Тобто багата історія України, наскільки я сьогодні, що я сьогодні зробив. І оця акція, вона, мабуть, якраз і дає такий підхід, а що я, про що я можу сьогодні сказати, не обов'язково звітувати, просто над чим я можу замислитися. Свої якісь... Думки з цього приводу. Да, і думки, і оцінки якісь, да, розумієте? Тобто це я сам оцінюю своє життя і на що, і свої вчинки, да, і на що я здатний, і що я ще не зробив. Тому ні, ми не зверху, ми тільки підтримуємо такі ініціативи, і, мабуть, це не випадково, що саме в цьому ліцеї ця акція починає. А чому не випадково? Давайте надамо слово вчителю історії або Аркадії, тому що за них говорити – це їх заслуга. Будь ласка. В травні цього року в нашому ліцеї була відкрита експозиція, яка називається «Героям слава». Ця експозиція присвячена Небесній Сотні. В нашому ліцеї ведеться активна пошукова робота. І вже ми знайшли 19 наших випускників, які є учасниками антитерористичної операції, які приїжджають додому, приходять до нас в ліцей, діляться з нами своїми переживаннями. І тому триматися осторонь від цього ми ні в якому разі не можемо. І, звичайно, якщо раніше ми викладали історію, і на уроках історії ми дітям розповідали про те, що таке війна, які проблеми випали на покоління наших прадідусів, дідусів, то, на жаль, сьогодні оце молоде покоління, воно вже саме знає, що таке війна. Включаючи новини по телевізору, вони чують оці жахливі терміни. АТО, мобілізація, сепаратист. Вони чують про те, що поранили в зоні бойових дій наших солдат. І тому діти, вони по-іншому все це сприймають. Діти співпереживають. Діти на сьогоднішній день, вони самі є ініціаторами. Не те, що нам хтось пропонує, чи ми пропонуємо. Самі діти пропонують, це йде від дітей. Ну, я тоді вже ту, за яку я сказала, я хочу ще підтримати. Сьогодні вже на школах і навчальних закладах взагалі є дошки, да, меморіальні, там, де випускники загинули. Тобто діти навчаються і живуть в цій ситуації, що от є родина цього героя, є людина, яка, мабуть, навіть сиділа, мабуть, за цією партою. Тобто вони сьогодні безпосередньо учасники цієї новітньої історії. Тому це інше мислення. Це, з одного боку, дуже... печально, тому що дуже печально. Як наше покоління, то ми могли тільки фільми дивитися, так? Або в музеї бачити, музеї такі, бачити і уявляти це якось в своїй уяві, але не торкатися цього так близько. Коли там, як мовити, героями стають ребята з нашого двора, та ті, хто ось були поруч. Так, ви знаєте, нещодавно... І, на жаль, ми отримуємо печальні звістки про них. Саме 14 жовтня ми в нашому ліцеї будемо відкривати дошку шани нашому загиблому учню. Борис Гено загинув в зоні... Випускнику, мабуть. Нашому випускнику, так, він загинув в зоні АТО, і ми будемо саме 14 жовтня відкривати таку дошку. Акція ще заключається в тому, так, що в цих учні писали листи, так? Листи кому писали? Розкажіть. Ну, учні писали листи своїм прадідусям. Вони писали лист з 2016 року в минуле, де вони хотіли розповісти їм, подякувати їм за перемогу в Другій світовій війні, подякувати їм за те, що вони пережили ті страшні роки. Але коли діти почали писати ті листи, то зрозуміли, що стояти осторонь від тих подій, які є зараз в Україні, неможливо. І отут діти в цих листах і розповіли про те, що вони зараз відчувають, як вони вдячні героям АТО, солдатам, чоловікам, які воюють на сході нашої країни, про ті співпереживання, адже в листах діти пишуть з одного боку, дякуємо тобі, дідусь, за те, що ти переміг, за те, що ми воювали з російськими солдатами, да? А на сьогодні поруч. Така біль, поруч з ними, да? А сьогодні ми воюємо з Росією, яка є агресором на сході нашої країни, і діти хвилюються, діти переживають, і саме цю всю свою біль вони виклали в цих листах. Яка кількість у тих листів написаних, і наскільки активно приймали участь учні
написання? Листів написано багато. Я взяла декілька листів, ну тут самі емоційні листи. Ви знаєте, читаєш ці листи, і на очі наливаються слізьми, наскільки душевні листи діти написали. Листів дуже багато, я взяла декілька листів, і діти писали і на виховних годинах. Деякі діти навіть написали, потім на другий день прийшли, ви знаєте, я ще хочу лист написати. Інші емоції прийшли, ще хочу щось додати. Тому є листи, і діти ще хочуть писати ці листи. Дітям дуже сподобалася ця акція. Я хочу сказати, ми, от щоб не було це зверхня, ми зараз не вказівок, не листів не давали, а от з згоди саме учнів ми деякі уривки розміщуємо зараз на сайті Департаменту освіти. Просто я думаю, що це якраз нехай ВКонтакті, Фейсбуці, да, нехай той, хто сам хоче приєднатися, поки воно оце дійде через оцю ланочку, заврає, ну, директор, все, нехай буде контакт учня з учнем, дитини з дитиною, да. Я думаю, це буде такий безпосередній, теплий контакт і сприйняття інше. Так? Тут так само і пошукова робота задіяна, так? Тому що пишуть конкретній людині, так? Це треба знати історію своєї сім'ї, це треба дізнатися, кому писати, хто, що. Наскільки ви допомагаєте учням вести цю роботу пошукову? Як ви їх спрямовуєте як вчитель історії? Ну, ви знаєте, неможливо вивчати історію тільки з підручників. Обов'язково потрібно спілкуватися з очевидцями. І я на своїх уроках обов'язково наголошую, щоб діти спілкувалися зі своїми батьками, бабусями, дідусями, поки в них ще є спогади їх батьків, тобто прадідусів і прабабусь цих дітей, щоб вони знали зі слів очевидців те, що вони пережили. І от саме завдяки цій пошуковій роботі і написані оці листи. І зараз хочеться задати декілька питань Аркадії. Давай спочатку познайомимося, поближче розкажи про себе. Де ти вчишся ще раз? Скільки тобі років? Мене звати Аркадія, мені 15 років. Я вчусь у Миколаївському професійному промисловому ліцеї. Ну, що ти хотіла сказати? Не хочеться перебувати, тому мені що мені дуже напружена. Цікаво вчитися в цьому ліцеї. А на яку професію? Кухар-кондитер. Дуже смачна професія. Так, до речі, це ви випікали печиво і відправляли бійцям, да, в зону? Ну, а, за цією спеціальністю, за цією професією. Аркадія у нас навчається тільки ось перший рік. Перепрошую, так, перший рік. Ще все попереду. Ти тільки прийшла до ліцею, так? Які твої перші враження? Ну, мої перші враження були добрими, тому що як я зайшла в... Ну, тільки зайшла в двері цього ліцею, я зразу... Почула, що це може вважати його другим домом. Домом, так. А щодо акції, щодо листів, як ти наважилася писати, чи як захотіла, чи як дізналася, чому ти писала? Як я дізналась про листа, я зразу ж хотіла написати його своєму прадідусю. Uh-huh. Він теж служив в Другій світовій війні на фронті. Uh-huh. Воював, так? Воював, так. А звідки ти дізналася про те, що він воював? Ну, про те, що він воював, я дізналася з розповідей своєї бабусі. Вона мені дуже багато розповідала про нього, і мені захотілося написати про це. Ти писала листа, адресувала саме йому, так? Так. Ти можеш нам уривки цього листа зачитати? Да, можу. Розповіді бабусі назавжди залишилися у моєму серці. Я пишаюсь тим, що мій прадідусь – справжній герой. Завдяки тобі і ще мільйонам таких, як ти, наша країна довгий час жила в мирі та спокої. Я народилася вже в вільній незалежній державі Україна. І здавалося, що нашій миролюбній країні нічого не загрожує. Я вчилася у школі, моє життя було сповнене щоденними клопотами і турботами, радощами і сподіваннями. Та на початку 2014 року на нашу землю страшним вибухом спало слово «війна». Так, прадідусю, в Україні ще 2 роки на Сході тривають воєнні дії. Зона АТО, бойові дії, мобілізація, добровольці, волонтери, обстріли – ті слова кожного дня лунають з екранів телевізорів і стали звичними для нас. Наші хлопці, так як і ви колись, прадідусю, мужньо захищають нашу державу. Багато є таких, що добровільно йдуть на фронт, багато є справжніх героїв та багато є жертв. В цьому році я вступила до Миколаївського професійного промислового ліцею. У нашому навчальному закладі є великий стенд «Героям слава», на якому зображені герої Небесної Сотні, хлопці-випускники, які воюють в зоні АТО. Також багато фотографій, на яких учні ліцею виготовляють печиво, салати для воїнів АТО. Ми всі розуміємо, як не солодко там з нашим хлопцям.
Тому я вступила до загону волонтерів нашого ліцею. Зараз ми готуємося до відкриття меморіальної дошки на честь загиблого випускника-учасника АТО Бориса Гено. Дякуємо тобі. Скажи, коли ти писала, про що ти мріяла? Ну, коли я писала цей лист, я, звісно, мріяла, як і всі мої однокурсники, про мир на Україні. Ви часто про це говорите? Ну, на виховних годинах ми часто. А між собою, якщо не? Ну, між собою, ну, рідко, але говоримо. Говоримо, думаєте про це. Так. Ну, коли ти чуєш такі новини зі Сходу, ти щось відчуваєш, що, про що думаєш? Ну, звісно ж, коли я чую такі новини, це сумно і хочеться, щоб ну, ті слова менше використовувалися в лексиконі. Ну, взагалі щезли з нашої лексики, так? Ну, так. Ми сподіваємося, що так буде. І це саме той приклад листа. Ну, я не знаю, як це називати, акція, не акція, але така спільна праця, так? Учнів, ліцеїв і шкіл, і зараз професійний промисловий ліцей, він призиває всі навчальні заклади, так? Приєднатися до цього, і також, щоб учні інших шкіл, ліцеїв, навчальних закладів написали такі листи, і я думаю, що це буде така, ну, моральний посил і вклад в наш в перемогу, ту, яку ми очікуємо. Хочеться, щоб було просто мирне небо над нами, так? Да, я хочу сказати, що вже підтримали у нас професійний ліцей номер 21 цю акцію. Да. Я знаю, що вже починається це вже в економічному ліцеї. Ліцей міста Миколаєва номер 2. До речі, в Первомайський ліцей підтримав, тобто Новобузький педколедж. Бачите, тут палітра така від шкіл і до коледжей, тобто ВНЗ 1-2 рівня акредитації. Ну, ми будемо раді, коли ми будемо мати змогу почути молодих людей і почути їх цьому. Не здається вам, що ми інколи свою думку нав'язуємо? Хочемо їм нав'язати. А тут завдяки цій акції ми, мабуть, почуємо їх. Я думаю, що в деяких цих листах можна буде навіть знайти якесь раціональне зерно, яке ми, дорослі, не можемо. Ми своїми вже стандартним мисленням можливо, забуваємо про що, що можуть нам нагадати діти. Ну і в той же час ми побачимо, що от та робота, яку ми робимо, пошукова, патріотичне виховання, який же відгук, да? От що саме відчувається ними і що нам далі треба робити, тому що тут завжди є підказки, завжди. От не треба дитині заважати, вона сама розвивається, а нам треба їй допомагати. Це основна мета наших педагогів сьогодні. Тільки допомагати у розвиватися, спрямовувати. А взагалі, от хотіла вас спитати, Наталя Володимирівна, наскільки сьогодні легко чи важко працювати з підлітками саме нашого сьогодення? Ні, ви знаєте, на сьогодні прийшло нове покоління, з яким легко працювати. Ці діти, вони відкриті, вони готові до пошукової роботи, вони активні на уроках, вони задають питання, вони піднімають питання того, що вони хочуть, щоб в країні настав мир. Тому оця війна, вона змінила це покоління. Прийшли діти, які хочуть вивчати історію, які хочуть змінити нашу країну на краще. Вони завжди ставлять питання, а коли настане мир в нашій країні? І тому ці листи – це дуже правильна акція, яка допоможе, можливо, навіть в листах, в тих думках, які є в дітей, висловити свої пропозиції, свої ідеї, підтримати сучасних бійців в зоні АТО, подякувати дідусям, прадідусям. Тому я вважаю, що ця акція є правильною і дуже хочеться, щоб її підтримали навчальні заклади. А мені особисто здається, що добре, що в цих листах є зв'язок того часу і сьогодення, тому що багато хто в наш час звинувачує, так, істориків, педагогів, що і дорікає тим, що нібито, так, ми забуваємо там про героїв Другої вітчизняної війни і натомість наперед висуваємо тільки учасників бойових дій сьогодення. Але саме ці листи доводять протилежне, що саме через зв'язок поколінь ми можемо, можливо, вирішити цю проблему. Тому що
Не знаю, напевно, ми забули, як добре жити під мирним небом. Вірніше, ми не цінували, можливо, того, як добре жити під мирним небом. І, можливо, маємо через це пройти. А саме ці листи, ось ми бачимо, що Аркадія писала до свого прадідуся. І саме самими зворушливими, як на мене, були ті рядки, коли вона ніби жалілася йому, що відбувається зараз. Так? Не жалілася, розповідала, виговорювалася, так би мовити. Угу. Ну, до речі, до мене звертаються ще, так сказати, колеги, наприклад, Снігурівського ліцею, всі запитують, а якщо учні будуть писати учасникам інших подій історії України, ну хіба ж можна заборонити, якщо у родини є бажання сьогодні звернутися не тільки до Героїв Небесної Сотні, а до інших значущих подій, які були в історії України. Це ж теж осмислення, осмислення цих подій і наскільки я сьогодні готовий до змін і самому бути учасником цих змін. Тому я думаю, що це з вашого дозволу, мабуть, не останній ефір. Ну і, так, да, це не останній ефір, і взагалі ми говорили про те, і це так би мовити, наша телерадіокомпанія також вирішила підтримати все те, що відбувається, і крім того, що ми про це будемо говорити в ефірах, так, ми будемо запрошувати учасників, авторів листів, і в інші ефіри, і також 14 жовтня на нашому телеканалі відбудеться телемарафон, і протягом усього телемарафону будуть уривки звучати з цих листів, які будуть озвучені на телеканалі, угу, так, голосами тих самих дітей, які їх писали. Тому ще не пізно, я так думаю, так, приєднатися до цього. І всі, хто мають бажання, можуть взяти участь і написати такого листа. Можливо, навіть за цей час дізнатися якихось ось там подробиці протягом пошукової роботи, так? Так. Можна, до речі, ще й бібліотеку піти, да, можна поспілкуватися. От я пам'ятаю, якось минулого року була в Мішково-Погорілівській школі, і вони зміщують всі експонати музею, тільки щоб цілу стіну відвести від матеріали сучасної історії, новітньої, да, історії. І там якраз от учасники Небесної Сотні, там учасники антитерористичної операції. Там, до речі, є місце і волонтерам. Давайте не забувати, що сьогодні виконувати волонтерську місію на території, де йдуть бойові дії, це треба мужності і дуже високої відповідальності від цих людей. І там не лише для всього місця. І логічно хочеться, щоб почути, що ж саме учні, для яких і з якими це робиться, як вони до цього ставляться. І тут є унікальніша можливість саме про це сказати і це висловити, а нам потім зачитати те, що саме буде самим зворушливим і важливим для того, щоб ми захочемо поділитися з іншими. Тим більше, що зворушливість – це не означає, що буде цензура, яка буде відбирати ці листи. Це просто ті листи, які найбільше вразять, так? І дійсно, ви сказали, що можна брати також інші події, не тільки Другу вітчизняну війну, можливо, ще якісь інші події наших із історії нашої України, і зв'язувати з сьогоденням і писати те, що відчувається, що хочеться, що бажається, і хочеться, щоб якнайбільше учнів різних навчальних закладів взяли у цьому участь. Тим більше, що є ось приклад, що з радістю, з бажанням діти висловлюють свої почуття щодо і ставлення щодо тих подій, які зараз відбуваються. Да, ну тоді вже хочеться звернутися до дорослих. Давайте тоді, мабуть, якось або їх копіювати, або сканувати, направляти до департаменту освіти. Угу. Да, давайте от щоб моїй особі, щоб області, я була вже та координатором по збору цієї інформації, а далі ми вже будемо намагатися і в музеї розміщувати, і в першу чергу на телебачення, і на електронних носіях, да, через соціальні мережі доводити от саме от такі самі цінні оці думки, листи доводити до громадськості. Отже, наші любі учні,
наше підростаюче покоління, ми хочемо вас почути. Це те, що ми хочемо сказати в цьому ефірі. Це основний мотив нашого ефіру, основна думка. Ми хочемо вас почути. Пишіть такі листи, ми хочемо почути те, що ви думаєте з приводу того, що відбувається зараз у нашій країні і взагалі з приводу того, що відбувається навколо вашого мирного, дай Боже, життя. Адже... Да. І які ваші особисті досягнення, так. Да. Які особисті досягнення і які, як ви вважаєте, який вчинок може стати таким, що змінить на краще навколишній світ? Можливо, ви нам підскажете, а ми цим скористаємося і всім буде краще. Дякую вам, що брали участь в сьогоднішньому нашому ефірі, адже наголошуємо на тому, що це не остання зустріч наша з вами з цього приводу. Сьогодні з нами були Ганна Каськова, заступник директора Департаменту освіти та науки Миколаївського обласної державної адміністрації, Наталя Саян, учитель історії Миколаївського професійного промислового ліцею та учениця цього ліцею Аркадія Югай. Дякую вам ще раз. Аркадія, посміхнися. Ти дуже сумна, я сподіваюся, що веселіше все буде, не все так сумно. Дякую ще раз. Бажаю всім нам мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей.